мною мій колега Євген Саотан вже на своєму робочому місці. Євгене, вітаю тебе. Слово тобі. Дякую, Саша, і усій команді за випуск новин. Вже за декілька хвилин у сусідній студії будемо говорити про подальшу долю одеського яхт-клубу. А зараз коротко до такої теми. Помічник президента Андрій Єрмак попросив журналістів встановити, хто веде анонімні телеграм-канали. Цитую, давайте, використовуючи ваші можливості, нарешті розкриємо бенефіціарів усіх цих злощасних телеграм-каналів. Я думаю, для вас не буде складно, у вас є друзі, блогери, люди, які в цьому розбираються. Ось така заява від помічника президента. І далі на цю тему говоримо з політтехнологом, з нами телефоном Андрій Бодров. Я вітаю вас. Добрий вечір. Тож, передусім, буде таке питання, наскільки складно, зараз мова не лише про журналістів, але взагалі, наскільки складно знайти тих людей, які ведуть такі ось анонімні телеграм-боти? Ну, на самом деле, несмотря на анонимные самые платформы, которые предоставляет Telegram для подобного рода деятельности, нужно сказать, что все-таки как бы там ни было, Telegram-канал – это обычные СМИ. И у него есть потребность как в источниках информации. Это означает, что редакции на этих телеграм-каналах в любом случае контактируют с политиком, с политикумом в целом. Так и то, что, собственно, в этом СМИ есть некая редакция. Спичрайтеры, которые пишут тексты, да, это редакторы, которые обозначают тематические направления. Это под силу, скажем так, одному человеку. Потому что, судя по той интенсивности, с которой вот основные телеграм-каналы, которые вращаются сейчас вокруг офиса президента и тематик внутренней политики и внешней политики Зеленского, это каналы, которые как бы там ни было, ну, прямо скажем, просто пулеметными очередями выстреливают огромное количество новостей каждый день. Поэтому количество контактов для такого рода деятельности должно быть, ну, вполне весомым. И журналисты, коллеги, которые, собственно, присутствуют в подобных редакциях телеграм-каналов, в любом случае, конечно же, что-то слышали, где-то видели, с кем-то разговаривали. И таким образом, да, журналисты могут быть источником установления подобного рода, собственно, авторства. А с другой стороны, ну, Ермак немножко в этой ситуации лукавит. Почему? Потому что все-таки, как бы там ни было, мы понимаем, что эти каналы сейчас являются инструментом разборок вокруг властных полномочий внутри команды самого президента. А это означает, что, ну, большинство из политиков, которые вращаются на высоких этажах нынешней власти, они, скорее всего, если не имеют отношения прямого к этим телеграм-каналам, то хотя бы имеют контакты с ними. У нас було дуже багато скандальних ситуацій, у які потрапляли народні депутати. І, знаєте, все одно продовжують потрапляти на цей ось гачок анонімних телеграм-каналів. Чому так відбувається? Чому не стають більш обачними, обережнішими? Нужно понимать, что современное медиапроизводство – это прежде всего медиапроизводство сенсаций. Идет борьба за внимание потребителя, читателя, зрителя. Поэтому в данном случае скорость, а это означает, что у журналиста очень мало времени, вернее, конкуренция в скорости, кто первый подаст то или иное событие или ту или иную, скажем так, сплетню, соответственно, это говорит о том, что, ну, у журналиста нет просто времени проверить ту или иную информацию, он вынужден ее, собственно, транслировать прямо сейчас. Другое дело, что насколько, скажем так, журналист соответственно относится к своей роли человека, который информирует общество, а не обслуживает тот или иной политический заказ. Но тут, к сожалению, собственно, мы знаем, что этой болезнью наша журналистика поражена достаточно давно. Ну, щодо якості української журналістики, це взагалі окрема тема. А тут цікаво дізнатися, на які відомі анонімні телеграм-канали підписані особисто ви? Ну, в силу моей, скажем так, профессиональной деятельности, это более 50 различных каналов, если брать только политические. Поэтому я просто даже своих друзей прошу не писать мне в Телеграм, потому что это все равно утонет в потоке сообщений. Телеграм для меня это прежде всего источник информации или мониторинг, скажем так, тех вбросов, которыми обмениваются пикировок, которыми обмениваются политики, для того, чтобы понимать, в какую сторону, собственно, та или иная группировка пытается двигать общественное мнение.
Ви на початку нашої розмови зазначили, що телеграм-канали є свого роду ЗМІ, а тоді питання в іншому. Чи мають вони нести певну відповідальність, якщо публікується, не знаю, там, недостовірна інформація і так далі? Ну, теоретически так могло бы быть, если бы для этого существовала какая-то инструментальная возможность, техническая. В данном случае телеграм-каналы находятся в более привлекательной позиции, они действительно меньше несут ответственности, да, фактически вообще не несут ответственности на официальном уровне. Но наши журналисты уже привыкли к тому, что кроме уголовной статьи существует еще и кирпич, который неожиданно может упасть на голову. Как достаточно интересная, захватывающая, иногда очень прибыльная профессия, так и иногда очень опасная. Я дуже вам дякую за ваш коментар. Андрій Бодров, політтехнолог, був з нами телефоном. І зараз, секунди на секунду, ми почуємо ще одну точку зору. Чекаємо включення скайпом політтехнолога Андрія Москалюка, кажуть, режисер вже буде за хвилину. А я зазначу, що у сусідній студії вже знаходяться наступні гості. Разом з ними будемо говорити про подальшу долю одеського яхт-клубу. Це Олена Ротарі, журналістка, і Микола Вікнянський, керівник партії «Голос» в одеському регіоні. І поки чекаємо включення з Олександром Москалюком, я, певно, поставлю ось питання вам, Олена. Якщо ви проти, готові відповісти? Як же ж треба реагувати на ці анонімні телеграм-канали, і чи взагалі ви підписані на відомі з них? Я внимательно тебе слушала, Женя, но читала при этом как раз телеграм-канал. Я подписана, у меня десятки где-то телеграм-каналов, на которые подписана. И, безусловно, в некоторых я узнаю и, так скажем, да, как у нас стало модно говорить, руку Кремля, потому что это тоже один из способов гибридной войны, и очень известный канал «Зрада и Перемога», который есть в, как раз в телеграм-канале, он относится к россиянам. И там очень сильно проходит манипуляция сознанием. Там, но ты за этой манипуляцией сознания понимаешь, кто там, как только начинают говорить про националисты, фашисты, украинские и все остальное. Но я читаю для того, чтобы в любому случае, какая-то інсайдерська інформація дуже цікава. І тут цікаво почути точку зору представника політичної сили «Голос» Миколи Вікнянського. Микола, ось щойно я ставив питання політтехнологу, що дуже часто народні депутати потрапляють в епіцентр цих скандалів, пов'язаних з телеграм-ботів, з телеграм-каналами, але тим не менше продовжують вестися на ці провокації. Чому так відбувається? Ну, так получается, потому что мы живем в то время, когда средства доставки информации стали очень доступны и дешевые. Поэтому, к сожалению, в отсутствие хорошей политической культуры, да и не только вообще гражданской культуры, используют все возможные способы для того, чтобы дискредитировать оппонента. Поэтому я, конечно, тоже читаю такие телеграм-каналы, но, как сказала Лена, в основном для того, чтобы набраться побольше яда к своим противникам. Дякую вам. Ну і зараз, власне, чуємо думку політичного аналітика. З нами скайпом Олександр Москалюк. Олександр, я вас вітаю. Доброго дня. Отож, помічник президента Єрмак просить журналістів шукати тих, хто створює такі телеграм-канали. Тут, по-перше, питання. Чи мають цим займатися журналісти? Та ви знаєте, журналісти можуть всім займатися, да? І я хочу нагадати, що з точки зору кримінального процесуального законодавства наявність інформації в засобах масової інформації є підставою для порушення кримінального відкриття кримінального провадження. Це перший момент, це з однієї сторони. Але з іншої сторони, мені здається, що, мабуть, пан Єрмак трошки не тим займається. Треба якимись іншими функціями займатися, як помічник президента, да? І тут, ну, можуть цим займатися правоохоронні органи, але якщо ви займаєтеся правоохоронні органи, то питання, на підставі чого, да? За якою статтею кримінального кодексу порушувати відповідні кримінальні провадження. І тут саме велика кількість може бути питань. Більш того, мені здається, що просто тут якась і суспільство повинно виробити для себе певну лінію поведінки, розуміючи, що інформація в телеграм-каналі, вона може бути провокацією. І насправді наявність такої інформації
з юридичної точки зору, ну, навряд чи може бути такою якоюсь дійсно базою, да, тому що, ну, кожен з нас елементарно може зробити таку псевдопереписку хоч з Зеленським, хоч будь з ким з українців. І тому я б не став би перебільшувати значення. Мені здається, що це, знаєте, просто данина часу, але так само, як і з іншими такими, ну, хайповими речами, які стосуються там чи політичної сфери, чи будь-якої іншої сфери, досить швидко цей хайп, він перестане бути хайпом. А чому відбувається реакція? Ну, знаєте, це питання психології. І мені здається, що якщо ми кажемо про депутатів, зважаючи на те, де вони працюють, Верховна Рада, і зважаючи на особливість цього приміщення, насправді там дуже некомфортно перебувати. Так от, людина, яка перебуває не в комфортних умовах, некомфортних і фізичних умовах, і в принципі, коли це незвична все-таки сфера її діяльності, вона досить часто вчиняє ті речі, які вона за звичайних умов ніколи б не зробила. Це перший момент. І другий момент, оці такі, знаєте, переписки, які відбуваються в Верховній Раді, здавалось би, да, чому депутати нічому не вчаться. Ну, це якийсь, як оця відома історія з Шурою Балагановим, коли він попросту поліз, да, в кишеню в громадському транспорті, вже маючи великі суми коштів. Так само і тут, мені здається, що це просто пояснити раціонально, ну, за винятком тих пояснень, які я сказав, навряд чи можливо. І ось тут ви праві у тому, що, власне, такими анонімними телеграм-каналами мають певно займатися спецслужби. Так, журналісти можуть викривати, подавати інформацію, але все ж таки, чи не вважаєте ви, що це головне завдання спецслужб? Ну, та безумовно, ну, то, знаєте, знову ж таки, що таке спецслужба? Давайте теж визначимося. Якщо це, наприклад, Служба безпеки України, то в якій мірі це може стосуватися питань державної безпеки? Тобто не завжди та інформація, яка з'являється, це дійсно реально там питання державної безпеки. Якщо ми кажемо про прослуховування, ну то це вже інше, це вже не санкціоноване зняття інформації, тут можна в якійсь мірі говорити. А телеграм-канали, ну тут на якій підставі, розумієте, тут треба зрозуміти і знати мотиви. А для того, щоб знати мотиви, треба знайти, хто цим безпосередньо займається. Так, да, тут можна говорити про порушення кримінальних певних проваджень, але, ну, я думаю, що це не настільки просто буде зробити. І потім, якщо виявиться, що це просто, умовно кажучи, якийсь там пранкер, то як це можна прив'язати потім до безпеки, да, до якогось злого умислу, пов'язаного з тим, щоб заподіяти шкоди там національній безпеці, ну, мені дуже складно. І ще таке питання, на які відомі телеграм-канали підписані особисто ви? На жоден з телеграм-каналів я не підписаний, тому що в мене дуже скептичне взагалі відношення до цих телеграм-каналів. І тільки коли вже з'являється повідомлення, пов'язані з тим, що і особа визнає, ну, наприклад, що вона приймала участь, то тоді якось можна на це реагувати. Я все-таки, в тому числі і як юрист, і як людина просто, да, яка розуміє, що це не так складно зробити, до цього ставлюся достатньо скептично, до будь-якого цього телеграм-каналу. Дуже дякую за вашу точку зору. Олександр Москалюк, політичний аналітик, був з нами скайпом. Я нагадаю, що помічник президента Єрмак попросив журналістів з'ясувати, хто стоїть за анонімними телеграм-каналами. Ну, я вже переходжу до сусідньої студії, де на мене чекають гості, яких я представляв декілька хвилин тому. І далі ми говоримо про подальшу долю одеського яхт-клубу.